Є моменти, коли ви вже не відчуваєте себе собою. Наче життя стало нескінченним списком завдань, дедлайнів, повідомлень, кроків, які треба встигнути. Ви прокидаєтеся втомленими, засинаєте з думкою, що зробили менше, ніж мали, і весь день між цими двома точками проходить у внутрішній напрузі. І що найгірше, навіть коли ви багато робите, відчуття провини нікуди не зникає. Наче продуктивність стала змаганням, у якому ви завжди програєте. Стоїки знали цей стан ще 2000 років тому. Вони спостерігали, як люди виснажують себе в гонитві за справами, які не мають жодного стосунку до їхньої внутрішньої природи. Марк Аврелій писав, що найбільше ми страждаємо через розпорошеність, коли наш розум розкиданий між чужими очікуваннями, страхами і нескінченними дрібницями. Справжня продуктивність не про те, щоб робити більше. Це про те, щоб робити своє, робити усвідомлено і робити з миром усередині. У цьому відео ми поговоримо про те, як працювати без виснаження, як зберігати ясність, не згоріти і не втратити себе в процесі. Ви отримаєте конкретні інструменти і практики, які допоможуть вам знайти баланс між ефективністю та спокоєм. Перш ніж почнеться це відео, напишіть у коментарях прямо зараз і без роздумів таку фразу: «Сьогодні я обираю продуктивність без виснаження. Я стоїк». Напишіть це з рішучістю, як тверде зобов'язання перед собою. Мозок пластичний, і коли ви записуєте твердження з наміром, ви запускаєте внутрішню зміну. Це не жест, а вибір. Працювати так, щоб не втрачати себе. А тепер почнемо. Перше. Навчіться розрізняти зайнятість і справжню роботу. Буває так. День проходить, а ви відчуваєте, що майже весь час щось робили. І водночас ніби нічого по-справжньому важливого не сталося. Бігали між повідомленнями, відповідали на десятки дрібниць, реагували на кожен звук телефон. Але ввечері порожнеча. Це той стан, коли ви зайняті, але не продуктивні. Ми часто плутаємо рух із просуванням. Але різниця між ними така сама, як між бурею та спокійною рікою. Перша – шумна, друга – цілеспрямована. Багато людей несуться у круговерті дрібних задач, думаючи, що це продуктивність. Але справжня продуктивність завжди тиха. Вона не створює метушні. Стоїки казали, що ми виснажуємось не від роботи, а від розпорошення. І це правда. Немає нічого виснажливішого, ніж жити в режимі реагування на все навколо. І навпаки. Коли ви знаєте 3 головні справи дня і робите їх першими, ви завершуєте день із відчуттям смислу. Навіть якщо інші дрібниці залишилися незробленими, це вже перемога. Спробуйте хоча б сьогодні запитати себе, що рухає мене вперед, а що просто створює шум, і ви відчуєте, як вторинне перестає тягнути сили. Друге. Сила однієї справи за раз. Ми живемо в епоху, де багатозадачність вважається суперсилою. Але насправді це слабкість, прекрасно замаскована під ефективність. Подумайте, як часто ви намагаєтеся працювати, але паралельно відкриваєте ще один документ, переглядаєте повідомлення, відповідаєте знайомому, згадуєте про іншу задачу, і в підсумку проходить година, а результату майже немає? Розум не створений для стрибків. Кожне перемикання – це втрачена концентрація і шматочок енергії, який не повернеться. Саме тому ми можемо провести за роботою 6 годин, але почуватися так, ніби працювали в нікуди. Коли ви працюєте над чимось одним, повністю, глибоко, без відволікань, ви стаєте спокійнішими. Ваш розум заспокоюється, а робота йде швидше. Це схоже на те, як вода стає прозорою, коли припиняєте її збовтувати.
Спробуйте сьогодні подарувати собі 20-30 хвилин абсолютного фокусу. Закрийте інші вкладки, приберіть телефон у бік, зробіть паузу від шуму. І ви відчуєте, наскільки легше мислити, коли ви у моменті, а не в 10 місцях одночасно. Третє. Робіть повільніше, коли є спокуса поспішати. Поспіх – це стан, у якому ми забуваємо про себе. Усе здається терміновим, усе важливим, усе таким, що треба зробити прямо зараз. Але що цікаво, саме в такі моменти робота забирає найбільше сил і приносить найменше користі. Бо ми робимо не те, що потрібно, а те, що ближче, гучніше, нав'язливіше. Стоїки вважали поспіх формою втрати контролю. Коли ти поспішаєш, ти вже не керуєш дією, вона керує тобою. Згадайте, як інакше виглядає день, коли ви починаєте його повільно. Спокійний ковток води, кілька вдихів, легке налаштування. У такі дні навіть складні задачі даються легше. Спробуйте сьогодні зробити хоча б одну дію повільно. Не зі слабкістю, а зі свідомістю. Повільно сісти за стіл. Повільно відкрити ноутбук. Повільно почати перше завдання. Це може здатися дрібницею, але саме в таких дрібницях народжується внутрішній лад. Четверте. Пам'ятайте, ваші внутрішні ресурси важливіші за будь-які результати. Є дні, коли ви працюєте багато, але всередині пусто. Є дні, коли робите не так багато, але почуваєтеся сильнішими, яснішими, зібранішими. Різниця не в списку завдань. Різниця у вашому стані. Ми звикли думати, що продуктивність – це скільки встиг. Але стоїки дивилися інакше. Продуктивність – це стан розуму, з якого ти дієш. Якщо розум виснажений, будь-яка дія буде борсанням. Якщо розум спокійний, навіть важкі справи здаються природними. Ваші внутрішні ресурси – це паливо. І якщо ви постійно берете з резервуару, але ніколи не поповнюєте його, рано чи пізно настане момент, коли ви вигорите. Спробуйте сьогодні звернути увагу на прості речі. Чи пили ви воду? Чи їли без поспіху? Чи дихали свідомо хоча б кілька секунд? Ваше тіло не завада роботі. Воно інструмент, який її робить. П'яте. Не боріться з собою там, де треба підтримати себе. Ми можемо бути дуже жорсткими до себе. Ви, мабуть, знаєте це відчуття. Зробив багато, але все одно ніби недостатньо. Зробив паузу і одразу ж провина. Відчув втому і почав лаяти себе за слабкість. Такий внутрішній монолог виснажує більше, ніж сама робота. Стоїки були дисциплінованими, але вони не були самокарателями. Вони вчили себе, а не ламали. І це дуже важлива різниця. Спробуйте сьогодні хоч раз. Замість того, щоб критикувати себе, сказати «Я роблю стільки, скільки можу в цьому стані». І цього достатньо. Ви здивуєтесь, як швидко з'являється сила там, де раніше було лише напруження. Шосте. Наведіть межі, щоб не втрачати себе у чужих завданнях. Є люди, які завжди чогось хочуть. І якщо ви не встановлюєте межі, інші автоматично визначають, як має виглядати ваш день. Ви наче зливаєте свою увагу маленькими порціями, і в підсумку залишається лише втома. Стоїки вірили, що розум має бути захищеним простором, і якщо ви не захищаєте його, ніхто не зробить цього за вас. Спробуйте виділити хоча б 1 годину, коли ви недоступні. Не пояснюйте, не вибачайтеся, просто будьте в тиші. Це не егоїзм, це турбота про власну ясність. 7. Навчіться відпочивати без провини. Відпочинок – це дивна річ. Всі про нього говорять, але мало хто вміє робити його правильно. Часто ми ніби дозволяємо собі відпочити,
але всередині продовжуємо сварити себе. Треба було б ще щось зробити. Я марную час. Зараз хтось інший працює. У такому стані відпочинок не лікує. Він лише створює напруження. Стоїки розуміли, що відпочинок – частина шляху, а не пауза між важливими справами. Внутрішній спокій для них був ресурсом, а не нагородою. Спробуйте сьогодні зробити маленьку паузу так, ніби це теж завдання. Повільно, свідомо, з повагою до себе. Відпочиваючи, ви не зупиняєте шлях, ви робите його довшим. 8. Прибирайте шум і зовні, і всередині. Подивіться на свій стіл, подивіться на свій телефон, подивіться на свій розум. Наскільки там багато зайвого. Безлад створює втому зовнішній, бо він хаотичний, внутрішній, бо він гучний. Стоїки часто починали день очищенням, вони запитували себе, чого прагнуть сьогодні і що справді має значення. І це давало їм силу не розпорошуватись. Приберіть сьогодні свій робочий простір. Це може здатися дрібницею, але розум реагує на порядок тілом. Так само зробіть кілька глибоких вдихів і скажіть цьому дню: «Я починаю свій день свідомо», і світ у голові одразу стане тихішим. 9. Зменшуйте кількість рішень, щоб зберегти енергію для важливого. Чим більше рішень ви приймаєте протягом дня, тим менше сил залишиться на великі справи. А дрібних рішень у нас сотні. Що вдягнути, коли почати, за що взятися, чи відповісти зараз, чи пізніше. Стоїки зменшували кількість рішень, створюючи звички. Вони розуміли, що ясність – це не випадковість, а система. Спробуйте створити маленькі правила, які полегшать ваш день. Наприклад, я починаю робочий день у визначений час. Я перевіряю телефон лише 3 на день. Я роблю найважливіші справи в першій половині. Це знімає з розуму напругу і дарує відчуття керованості. 10. Дійте в зоні свого контролю. Стрес народжується там, де ми беремо відповідальність за те, що нам не належить. Чужі думки, випадкові обставини, майбутні події, емоції інших людей. Стоїки повертали себе до простого запитання: що тут у моїй владі? І коли вони знаходили відповідь, дія ставала легкою, бо більше не потрібно було боротися з тим, на що впливу немає. Спробуйте сьогодні в момент напруги зробити паузу і спитати себе: я можу це змінити чи лише хвилююся? Якщо не можете, відпустіть. Це не слабкість, це мудрість, яка зберігає сили для того, що справді має значення. 11. Достатньо добре – це вже добре. Перфекціонізм – це не любов до якості, це страх. Страх зробити недостатньо добре. Страх виглядати недосконалим. Страх бути оціненим. І цей страх краде час. Бо ми сидимо над однією справою годинами, перепрацьовуємо, шліфуємо, знімаємо готове і починаємо заново. У підсумку – виснаження і відчуття, що ми повільні. Стоїки не прагнули ідеальності. Вони прагнули чесності. Коли ви робите щось щиро і з наміром, це вже цінно. Сьогодні дозвольте собі створити щось достатньо добре, а не ідеальне. Це подарує вам свободу рухатися далі. 12. Завершуйте день із миром, а не з напругою вечір. Дуже важлива частина продуктивності. Бо те, як ви завершуєте день, визначає, з яким розумом ви прокинетеся завтра. Якщо ви лягаєте зі списком незробленого і самокритикою, розум прокидається виснаженим. Якщо ж ви підбиваєте підсумок із вдячністю і чесністю, всередині народжується тиша. Спробуйте сьогодні ввечері тихо сісти і запитати себе: що хорошого я зробив сьогодні? Що можу зробити трохи краще завтра? І просто відпустіть все інше. Це м'яко зачиняє день і не дає йому тягнути сили вночі.
13. Говоріть «ні» там, де це потрібно для збереження себе. Ми боїмося відмовляти, бо думаємо, що це образить, розчарує, створить конфлікт. Але іноді так іншим – це пряме «ні» собі. Стоїки розуміли, що життя кожної людини – її власний шлях. І цей шлях потребує захисту. Якщо ви не обираєте свій шлях, його обирають інші. Спробуйте сьогодні сказати невелику, але чесну відмову там, де це справді правильно. Спокійно, без зайвих слів. Це дасть вам відчуття внутрішньої рівності і сили. 14. Сила маленьких щоденних кроків. Коли ми хочемо змін, ми часто уявляємо щось велике. Новий проект, новий спосіб життя, новий ривок. Але сила народжується в дрібницях. Короткій зарядці, склянці води зранку, впорядкованій рутині, тиші на початку дня. Стоїки знали, що наш характер формується не моментами, а повтореннями. Невеликими зусиллями, а маленькою дисципліною, яку ніхто не бачить. Спробуйте сьогодні обрати одну звичку, яка робить вас трохи сильнішими, і повторити її завтра. І післязавтра. Так народжується стабільність. Тихо, непомітно, але невідворотно. 15. Бережіть тишу як свою внутрішню територію. Тиша – це не відсутність звуку. Це простір, у якому ви знову чуєте себе. Сучасний світ живе в шумі. Постійні нотифікації, новини, фонові голоси, чужі думки, і в цьому шумі дуже легко загубити власний напрямок. Стоїки шукали короткі моменти тиші щодня. Бо саме там народжується сила, яку не помічають ззовні, але відчуваєш усередині. У тиші ви краще розумієте, що потрібно зробити. У тиші ви бачите свої справжні наміри. У тиші ви повертаєте собі контроль. Посидьте сьогодні хоча б 3 хвилини в повній тиші, дихайте. Нічого не вирішуйте. Просто побудьте з собою. Цих 3 хвилин вистачить, щоб розум очистився так, ніби ви повернули його додому. Дорогі глядачі, якщо сьогодні ці слова дали вам трохи більше внутрішньої тиші, трохи більше спокою і ясності, я щиро радий. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про саморозвиток і стоїцизм. Пишіть свої думки та запитання в коментарях. Для мене це не формальність. Я справді читаю ваші історії, ваші питання, ваші сумніви і завжди готовий підтримати вас на цьому шляху до сильного, спокійного, усвідомленого життя. Дякую вам за час, за увагу, за довіру. Бережіть себе і до нових зустрічей, дорогі глядачі.